Україна отримала фестивальний Оскар. Найвищу відзнаку Європи вручили засновникам «Угольфест». Церемонія нагородження відбулася у Брюсселі. Найкращих обрали серед 800 учасників. Олена Абрамович спостерігала та розкаже більше. Вони виступають у головних містах України і серед таких міст Маріуполь на реальній лінії фронту. Які можуть бути конфлікти в Україні, коли є «Гогольфест»? «Гогольфест» на церемонії нагородження від організації «Europe for Festivals and Festivals for Europe» оголошують останнім, а значить головним у п'ятірці переможців. Звання найкращого в Європі український фестиваль отримує вперше. Они понимают, что мы, например, не можем соревноваться с богатыми фестивалями, которых гораздо больше ресурсов, ну, по контенту, но по идеологии, по социальной значимости, по как бы взгляду на будущее, мы, конечно, можем дать фору. Нагородили «Гогольфест», пояснюють члени журі, за значний внесок у розвиток культури серед населення вразливих територій. І за те, що попри складнощі з фінансуванням, свято вже понад 10 років не перестає дивувати глядача. Мої колеги із Західної Європи чи навіть із Польщі мають уявлення, що робитимуть через рік, два чи три. Тоді як ці хлопці з «Гогольфесту» ніколи не певні, що наступний фестиваль взагалі матиме майданчик. Це постійна боротьба, і те, що вони роблять, дійсно викликає повагу. Серед останніх проєктів «Гогольфесту» – культурні події в регіонах – у Вінниці, Маріуполі, Одесі, Дніпрі, до яких залучили і молодь, і місцеву владу. Це такі неймовірні проєкти, які насправді навіть в Європі дуже складно вже організувати. Такі як «Гогольтрейн», який є абсолютно унікальним і образом культурного мосту, культурного потягу, який відправлявся минулої весни з Києва в Маріуполь. Так само опера, яка була поставлена на судоремонтному заводі в місті Маріуполі. Міська влада Маріуполя та інших міст, які приймали фестиваль, теж приїхала на церемонію нагородження. Ми намагаємося разом перероджувати місто. Місто у культурному плані та показувати тим територіям, які тимчасово не підконтрольні Україні, що місто перероджується, Україна перероджується. Давайте робити це разом. Це в тому числі і економіка, і в тому числі промоція міста, це розвиток туристичної привабливості міста. Європейське визнання має допомогти «Гогольфесту» тісніше співпрацювати із західними фестивалями і, можливо, у майбутньому стати майданчиком для них в Україні. Ще було круто поїхати на «Гогольфест» і взяти в ньому участь і отримати теж якусь винагороду для театру з Бельгії, з Німеччини, з Франції. Тобто, щоб в нас було своє «Берлінале», так, свій «Единбурзький фриндж». Я думаю, що «Гогольфест» має весь потенціал для цього. Та говорити про це зарано, каже батько «Гогольфесту» Влад Троїцький, бо його діти ще досі не має постійного майданчика. І поки що гастролює Україною та Європою. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».